12-та година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. У Києві вранці загинув керівник одного з підрозділів управління розвідки Міноборони Максим Шаповал. Його автівку підірвали в Солом'янському районі столиці. Військовий був за кермом. Також постраждали дві людини, які проходили неподалік. Жінка в лікарні з осколковими пораненнями ніг і чоловік. Він отримав легкі травми. Вибух був таким потужним, що легковик розвідника злетів у повітря. Уламки розлетілися більш ніж на 100 метрів. Вибуховою хвилею зачепило і інші автомобілі. На місці зараз працюють судмедексперти, вибухотехніки та слідчі. Більше деталей у наших наступних випусках. Без втрат минула доба в зоні АТО, однак противник продовжує порушувати так зване хлібне перемир'я. Зафіксовано 18 обстрілів. З великокаліберних кулеметів терористи гатили по одному з опорних пунктів сил АТО поблизу Кам'янки. Згодом обстріляли позиції на Світлодарській дузі. Там найманці били з протитанкових гранатометів по оборонних укріпленнях захисників неподалік селища Луганського. Аби приховати свої злочини та діяти максимально підступно, ворог вже традиційно найбільш активно застосовує зброю затемно. Найбільше порушень зафіксовано на Луганщині та на Донецькому напрямку. Спочатку доби ворожі обстріли не припинили. Щонайменше 4 рази загарбники били по наших позиціях з різного озброєння. У Попаснянському районі російські окупанти вночі обстрілюють позиції Збройних сил України з великокаліберних мінометів. У день атаки зазвичай вщухають, хоча іноді противник відкриває провокативний вогонь із автоматів і працюють ворожі снайпери. З передових опорних пунктів репортаж Геннадія Вівденка. Боєць Оксана – неформальний лідер вогневого опорника українських військ. Каже, у день ситуація дещо нагадує перемир'я. Іноді вони пострілюють з автоматів, щоб нарушити, щоб ми постріляли, а вони по нас. А так, тишина. Як хлопці кажуть, затишня перед бурею. А там хтось наш буде далі. Подивимося. На передовій в окопах бронежилети не скидають, навіть незважаючи на денну спеку. Тут навкруги відкритий степ. З того боку за нашими хлопцями спостерігають ворожі снайпери. Вона може сьогодні бути спокійно, а завтра може бути загострена в будь-який момент. Так що противник теж готується, він вже не той. Російські війська, російські інструктори проводять з ними бойову підготовку, елементи. Так що вже важко сказати, там вже доволі підготовлені стоять над нами на тій стороні ворог. Сіпивши зуби, цей підрозділ поки що не відповідає на спроби ворогів розхитати ситуацію. Ми ж не можемо без приказу стріляти. Ні, вдруг мілкий калібр, ось летить пуля, то ми можемо відповідати. Надіємося на тишину. На інших ділянках під Світлодарськом за останню добу майже тихо. Ситуація в районі Світлодарської дуги дещо стабілізувалася. Противник вже не веде таких жорстких артилерійських обстрілів, лише провокативні. У бійців є можливість трошки відпочити. Цей боєць за ці крайні тижні не використовував свою зброю. А коли крайній раз в нього вели вогонь? Неділі півтори назад. Вона ще мосля. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської та Донецької областей. Росія має негайно відвести важке озброєння та припинити вогонь на Донбасі. Про це напередодні заявив Еммануель Макрон під час зустрічі з Петром Порошенком у Парижі. Він наголосив, Франція не визнає незаконної анексії Криму Росією. Крім того, французький президент висловив сподівання, що зустріч у нормандському форматі відбудеться вже наприкінці червня, початку липня. Президенти також обговорили залучення інвестицій, співпрацю в галузі енергетики та фінансовому секторі. Ми маємо запропонувати цілу серію нових умов в нормандському форматі, щоб знайти оптимальні конкретні рішення для виходу з кризи. Ми не хочемо, щоб ці дискусії виявилися безплідними. Я також виступаю за залучення ОБСЄ у ранзі нового учаснику цього процесу. Головна вимога до Російської Федерації дуже проста. Заберіть своїх військових. Нам не потрібно багатогодинні переговори. Ми впевнені в тому, що повинні бути якісно підготовлені документи. І ці документи, схвалення яких має нарешті принести мир на багатостраждальну українську землю. Цей мир може виглядати в закінченні російської агресії.
Польща прийняла майже 1,5 мільйона переселенців із України, які покинули свої домівки через конфлікт на Донбасі. Про це заявив депутат Європарламенту Яцек Саріуш Вольський. За його словами, лідери ЄС під час розрахунків квот повинні брати до уваги і українських мігрантів. Країні важко приймати їх одночасно з біженцями із Близького Сходу та Африки, які не адаптуються до місцевих традицій та законів, зазначив євродепутат. Канада зніме з Білорусі економічні санкції, які запровадили 10 років тому. Країну приберуть із так званого списку контролю. Обмеження щодо Мінська набули чинності після президентських виборів 2006 року, коли були зафіксовані факти порушення прав людини. Канада визнає, Білорусь досягла значного прогресу, зокрема, звільнено політичних бранців. Ще одна причина скасування санкцій – важлива роль Мінська в організації переговорів щодо перемир'я в Україні. Продовжуємо випуск. На Донеччині знайшли вбитою 6-річну дитину, яку розшукували вже більше тижня. Аліна Васютіна зникла вдень по дорозі з магазину, але мати спохватилася лише ввечері. Ну а напередодні у підвалі покинутого будинку виявили тіло дівчинки. 6-річна Аліна Васютіна жила з мамою в місті Гірник на Донеччині. Родина була неблагополучною. Вдень 19 червня дівчинка побігла в магазин по морозиво, але додому так і не повернулась. Лише надвечір мати повідомила про зникнення доньки. Півдруга вона пішла по морозиву, попросилася. Я її відпустила. Вона сказала, я б чуть-чуть захотіли ще погуляю. Шукали її до 4,5 години, не знайшли, я міліцію визвала. На пошуки дівчинки кинули усі підрозділи Нацполіції, військових, кінологів та водолазів. Двічі обшукали покинуті будівлі, шахти та водойми. Обійшли понад 3,5 тисячі помешкань. Відстойники, там, які мілкі вчора проработали, ще раз баграм їх там притягнули, скільки можна достати. Ями, люки, то, що обнаружили там зеленки, МЧСники осматривали. На 8-й день правоохоронці вже хотіли припинити пошуки, але врешті пішли по другому колу опитувати всіх, хто міг бачити малечу на шляху з магазину. Якби потерявся, її вже давно б знайшли. Її скільки воєнних шукали. Всім, кому-либо известно о местонахождении ребенка, просьба сообщить по телефону. Тіло Аліни силовики знайшли напередодні ввечері у підвалі одного з покинутих будинків. Явно на лицо є видимі признаки насильственної смерті. І вже по гарячим слідам був встановлено підозрюваємо лицо. Где-то є вина і соціальних служб, які не досмотрели, що дійсно от в таких условиях ужасних проживали діти. Не досмотрели сусіди, які жили рядом, не обратили увагу, що... Рядом живуть такі люди. За підозрою скоєні вбивства поліція затримала 33-річного місцевого жителя. Наразі триває слідство, криміналісти обстежують місце події та збирають докази. Затриманий у слідчому ізоляторі. Ольга Коростельова, новини, телеканал «Інтер». Прокуратура планує оскаржити вирок фігурантам справи щодо стрілянини в Мукачевому влітку 2015 року. Напередодні Мукачевський суд зняв обвинувачення з 4 членів правого сектору. Мовляв, не знайшли доказів, що саме ці активісти були причетні до стрілянини. В Генпрокуратурі вважають, що суд не взяв до уваги низку свідчень та аргументів обвинувачення, тож планують іти до апеляційного суду. Нагадаю, збройний конфлікт між правим сектором та охороною одного з народних депутатів стався 11 липня 2015 року в Мукачевому. Тоді загинули двоє людей, 10 дістали поранення. Під Харковом у селі Високе троє невідомих підірвали і випатрали банкомат, який стояв біля магазину. Забрали майже 500 000 гривень, могли взяти більше, але не дісталися касети з 500-гривневими купюрами. Злочинці втекли ще до приїзду поліції, а група швидкого реагування охоронної компанії приїхала на місце події із запізненням. Так повідомили в банку. Правоохоронці знайшли на місці вибуху фрагмент запалу від гранати і використану димову шашку. Грабіжників шукають, їм світить до 8 років в'язниці. Общий ущерб украденого составил 434 тысячи гривень. Как ни странно, в такое позднее время нашлись свидетели, которые видели, что сразу же возле взрыва находились три неизвестных человека, которые скрылись быстро, скрылись с места происшествия.
Сильна злива прокатилася Україною напередодні. Через негоду знеструмлено понад 80 населених пунктів у різних регіонах. У Кам'янці-Подільському відомий Новопланівський міст, який поєднує старе і нове місто, перетворився на справжній водоспад. Відео жителі виклали у соцмережі, написали, що негода в місті за 15 хвилин повалила дерева і позривала дахи. На деяких вулицях не працювала стічна каналізація, тож на дорогах утворилися річки й озера. Біля Вижниці на Буковині невідомі знищили дерев на 1 мільйон гривень, а сліди своїх протиправних дій замили за допомогою кислоти. Більше знають наші кореспонденти. Це лісосмуга уздовж дороги до райцентру Вижниця. Тут суцільні пеньки. Кілька днів тому невідомі зрубали десятки дерев. Ось приблизно 70 сантиметрів, якщо точніше 68-69. От свіжі. Зрізаний від нього, залишився тільки кусок. Громадський активіст Дмитро Курик показує, що залишилося від столітнього дуба. Кращу частину дерева ділки вивезли. Залишили верхню частину стовбура та гілля. Але найбільше Дмитра вражає те, як розправилися з пнем. Його облили кислотою, щоб здавався старим. Щось виглядає на кислоту, на якесь масло. Вони забирають тільки те, що саме цінне від дуба. Як ми знаємо, це десь метрів, напевно, 4-5 ділового стовбура. Тільки на цій ділянці активісти нарахували десяток пнів. І всі за кілька метрів від дороги. Там по слідам видно, що тут працювали і трактори, і з конем приходили. Але для того, щоб зробити це поза людською увагою, без людських очей, це робиться вночі, це робиться крадькома, це робиться тихенько. За підрахунками активістів, усього вирізали дубів на 1 мільйон гривень. Масштаб екологічних наслідків оцінити складно. Перш за все, це є захисна смуга для дороги. А по-друге, ну це ж рубаються ж не молоді дерева, рубаються вікові дерева, які разом з тим слуговують насінниками. Ми просто генофонд знищимо із-за того, що комусь захотілося зробити. А ось екологи про незаконне вирубування ні сном, ні духом. Пояснюють, щоб провести розслідування, мають спочатку отримати письмову заяву від місцевих жителів. Розібратися обіцяють і правоохоронці. На даний час проводиться перевірка. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до даної вирубки. Та поки одні думають, а інші чекають заяв, дерева продовжують нищити. І якщо ділки не знизять темпи вирубки, траса незабаром залишиться без вітрозахисного бар'єра. А значить, взимку на цій дорозі не уникнути снігових заметів. Даніл Снісар, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал Інтер. Історичний центр Івано-Франківська поволі втрачає своє обличчя. Більшість будівель старовинного міста – пам'ятки архітектури, однак високий статус не вберігає їх ані від часу, ані від людської недбалості. Хто і чому руйнує старе місто, з'ясовували наші журналісти. У Івано-Франківську майже 600 пам'яток архітектури. Більшість місцевого значення, а 5 з національним статусом. Та ось як сьогодні виглядає одна із них. Ці руїни – корпус колишнього Івано-Франківського пивзаводу. У місті це одна із найстаріших будівель, якій майже 300 років. За документами, реставрацію тут мали розпочати ще у 90-х. Час плине, реставрувати так і не почали. Без огляду на закон була роздана там земля, окремі споруди, воно все зменшувалося, зменшувалося. Ці свавільні і хаотичні будівлі навколо, вони знищили культурний шар, залишки археологічні, там були каземати, підземні ходи. Навесні будівлю хотіли знести, та втрутилися місцеві активісти. Будівельні роботи припинились, але чи надовго? Кран досі тут. Ну, то, що вони ту шкатурку, що побивали, що думали, що тут валити, прийшли, щось там писали на них, ну, так, аж прокуратури, і вони залишили. А ось цей історичний будинок, точніше те, що від нього залишилося, розташований у самому центрі Івано-Франківська, біля міської ратуші. Вид зсередини – таке собі будівельне звалище, вцілів лише фасад. До речі, поруч колись був такий самий будинок, тепер на його місці – торговельний центр.
З усієї кількості пам'яток архітектури, що у Івано-Франківську, близько 30% у такому ж занедбаному стані. А працівники відділу охорони культурної спадщини тільки розводять руками та відхрещуються від відповідальності. Кажуть, багато об'єктів, такі як розвалений пивзавод, нині у приватній власності. Та механізми впливу на власників у них обмежені. Функції дуже обмежені. І дуже законодавець, власне, так відготував це законодавство, що воно, направду, дуже беззубе. І дуже довгоходове, щоб вжити заходів. А наші забудівники, наші власники дуже в цьому плані вже стали начитаними. І вони дуже чітко цим користуються. Віддаючи ту чи іншу пам'ятку у приватні руки, з власником укладають охоронний договір. Можливості його розірвати практично немає, але... Найбільше, що загрожує так званому інвестору за зруйновану архітектурну цінність – це штраф. Щоправда, за останні роки нікого так і не оштрафували. Олександр Васильченко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати підозрюють сирійський уряд у підготовці ще однієї хімічної атаки. Про це заявили у Білому домі. Згідно з повідомленням, зараз у Сирії тривають приготування схожі до тих, які проводили перед хімічною атакою в Ідлібі. Напад може закінчитися масовим убивством цивільного населення, попередили американці. Білий дім пригрозив, якщо таке станеться, сирійський президент Башар Асад заплатить високу ціну. Американські, індійські та японські військовики проведуть найбільші спільні навчання в Індійському океані. Маневри запланували на липень. Про це повідомив американський президент Дональд Трамп після зустрічі з прем'єр-міністром Індії Нарендру Моді. Він також зазначив, Сполучені Штати та Індія мають на меті знищити не лише терористичні організації, але й їхню ідеологію. Під час переговорів сторони уклали контракт про постачання до Індії військово-транспортного літака Сі-17. 15 і 4 двигунів. Коштуватиме американська техніка для Нью-Делі майже 370 мільйонів доларів. Росія відкликає свого посла у Сполучених Штатах. Сергій Кисляк, який обіймав цю посаду 9 років поспіль, покидає пост на тлі розслідування ФБР щодо втручання Кремля у президентські вибори 2016 року. Відомо, що посол активно спілкувався з оточенням Дональда Трампа під час президентської кампанії. У російському МЗС твердять, заміна посла планова. В Аргентині автобус зіткнувся з вантажівкою. Щонайменше 15 загиблих, більшість з них – діти. Ще 20 пасажирів травмовані. ДТП сталося неподалік від міста Сан-Рафаель. Автобус віз учнів танцювальної школи, їхніх батьків та вчителів на змагання. У поліції повідомили, водій не впорався з кермуванням. Деталі аварії досі встановлюють. Королівську гвардію Букінгемського палацу вперше очолила жінка. Це 24-річна канадійка Меган Койото. Її навички оцінили британські військові інструктори, коли приїхали до військової бази в канадському місті Шайлоу. Міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон каже, що завжди хотів, аби посади в країні розподілялися за здібностями, а не за статтю. Я просто зосереджуся на виконанні своїх обов'язків. Робитиму це якомога краще. Гадаю, будь-який з моїх однолітків був би у захваті від того, щоби стати капітаном гвардії. У Швеції створили браслет для термінових викликів у разі небезпеки. Пристрій може стати у пригоді самотнім, хворим людям або тим, хто потрапив у небезпеку. Незвичний безпековий браслет вигадала молода дизайнерка зі Швеції Ханне Пельсон. Пристрій містить монтований мобільний телефон та систему GPS і не потребує базової станції для під'єднання до мережі. Користувач може внести до програми браслета до 7 телефонних номерів для виклику. Дизайнерка каже, активувати пристрій дуже легко. Слід лише натиснути на браслет. Я назвала це панічним захватом. Тоді на ньому засвічуються червоні вогники. Це означає, що пішов виклик за телефонними номерами, які були запрограмовані на браслеті користувачем. Коли хтось відповідає на виклик, червоний вогник змінюється на зелений. Тоді ви знаєте, що допомога вже в дорозі.
За словами винахідниці, техніка панічного захвату унеможливлює помилкову активацію браслета, на відміну від інших безпекових пристроїв, які мають лише одну кнопку і можуть спричинити чимало хибних викликів. Водночас з викликом телефонних номерів до них надходить СМС з місцем знаходження користувача. Також автоматично вмикається вмонтований механізм для спілкування. Людина на тому боці може чути все, що діється довкола браслета, і ви можете розмовляти з нею через вмонтований у браслет мікрофон. Дизайнерка каже, її винахід може стати у пригоді будь-кому, як от людям літнього віку, які мешкають самі, чи тим, хто працює у надзвичайних умовах, або для контролю над дитиною у школі чи дитячому садку. Дівчина каже, безпековим браслетом вже зацікавились у кількох електронних компаніях та медичних установах. Шведка сподівається, що її винахід з'явиться на полицях вже наступного року. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. В одній із лондонських книгарень відсвяткували річницю магічного світу Гаррі Поттера. Рівно 20 років тому вийшла перша книга про юного чарівника Гаррі Поттер і філософський камінь. Відвідувачі прийшли у формі студентів всіх факультетів Гогвартса та змагалися, хто знає більше про чаклунів. А також переказували улюблені уривки та вигадували власних фантастичних героїв. Фанати кажуть, вдячні Гаррі Поттеру за цікаве дитинство. Малий драматичний театр у Києві зважився на великий конкурс ідей. Кожен охочий може презентувати свій задум аудиторії. Столичним митцям пропонують за 3 хвилини перетворитися на акторів, драматургів або режисерів. Кращі з кращих зійдуть на професійну сцену. Ти йдеш додому і ніфіга нема в кармані ля. На літній терасі Малого театру натовп і галас. Це київські митці презентують свої задумки. У кожного лише 3 хвилини, аби якнайкраще прорекламувати свою ідею перед глядачами. Хореограф Тата на змагання прийшла, щоб втілити давню мрію і уперше в житті вийти на сцену театрально. Думаю, нужно немножечко как-то перенаправлять, что-то менять, что-то добавлять. Люблю я театр. Люблю я театр, люблю атмосферу зала театрального. Кожен із 7 учасників пітчингу уже трішки переможець. На цей виступ їх відібрали з-поміж 500 охочих. Акторка Вероніка мріє про літературні вечори. У нас є сучасні, класні, молоді, талановиті поети. І я хочу, вони вміють писати дуже гарні вірші, але вони не вміють їх читати. І я хочу запропонувати проєкт, де актори будуть допомагати молодим поетам представляти, презентувати свої вірші. Пластичні вистави, драматургія, монологи учасників конкурсу не обмежували жодними рамками. Та й професійного досвіду теж не вимагали. Багато учасників – це аматори в театральній справі. Ми дали запит усім бажаючим, абсолютно усім, і людям, які мають відношення до театру, і людям, які просто хочуть творити і мають хорошу ідею, запропонувати її нам. Голосують за ідеї теж усі охочі. Це глядачі, які прийшли на конкурс. Тут вільний вхід. Одні далекі від театру, інші – професіонали з багаторічним досвідом. Дуже добре, що молодь звертається до таких практик. І, можливо, це до чогось призведе. І якщо цей експеримент буде вдалий, то молодий театр також візьме це на озброєння. Ідею переможця втілюватимуть всім колективом Малого театру. Її покажуть глядачеві уже цієї осені, коли стартуватиме наступний театральний сезон. Ольга Са, Сергій Єрьоменко, телеканал Інтер. Театр або навіть цирк влаштували у Гонконзі. Там поліція гналася за диким кабаном. Тварину запримітили поблизу місцевого парку. З десяток правоохоронців озброїлися сітками та щитами. Утім, вепер так просто не здавався. Він проламав загородку і пошкодив автівку. Дісталися також правоохоронцеві та велосипедистові, який просто проїжджав неподалік. Обох чоловіків доправили до лікарні і клання. Зрештою, піймали, накинули ласо та вгамували його вдачу. В одному з зоопарків американського штату Північна Дакота відвідувачам показали новонароджену японську макаку. Цей вид ще називають сніговою мавпою. Півкілограмове дитинча з'явилося на світ у звіринці Північної Дакоти. Перший місяць маля не розлучалося з матір'ю ні на мить, а тепер досліджує разом з нею свій вольєр. Ім'я нові мешканці ще обирають. Снігові мавпи – це рідкісний вид, який добре переносить холод. Головна популяція мешкає на 3 японських островах. І наразі це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40. Тоді побачимося. Вдалого дня!